Це, власне, 40-та виставка цього проєкту, але вона перша в рамках відродження цього проєкту, тому що у 2022 році вся виставка, це більше 300 експонатів, залишилася в Лисичанському муніципальному музеї. Ту велич української культури, особливо народного житкового мистецтва, і стикнувся з якимись ящиками, там, гільзами, то в мене виникла ця ідея накласти прояви українського народного житкового мистецтва на прояви війни.